Укрзалізниця. Господь терпів і нам велів. Вітаю, друзі! Сьогодні я розкажу про величезні розпили, схеми, фіктивні тендери, постачання неякісної продукції з ризиком для життя людей на Укрзалізниці. В першій частині розслідування я розказував, як вундеркінд та рекордсмен по зарплатам в Укрпошті, а тепер в Укрзалізниці, директора філії пасажирська компанія АТ «Укрзалізниця» та член правління Укрзалізниці Олександр Перцовський знищує вищезгадану компанію та провертає схеми разом з власником компанії «Текстиль-Контакт» Олександр Соколовським. Хто пропустив, посилання в описі до відео. Щоб не пропускати важливо, просто підписуйтесь на мій канал. Тепер більш докладно розповім про схему і про шкоду, яку спричиняють ці паразити, що присмоктались до одного з найбільших і одночасно одного з найзбитковіших державних підприємств. Працівники пасажирської компанії давно дивуються тому, що майже кожен день протягом багатьох місяців бачать Соколовського в офісі. Я нагадаю, з грудня 2020 року щомісяця відбувається 7-8 побачень Соколовського та Перцовського. Як відомо, РНБО нещодавно звільнила всіх топ-менеджерів Укрзалізниці, як висловився голова РНБО Олексій Данілов, через небезпечні процеси фінансової діяльності. А простими словами, через масштабний дерибан, при тому чомусь нашого вундеркінда Перцовського залишили, незважаючи на катастрофічний стан в пасажирській компанії та всебічний схематоз. Тут навіть і сам Соколовський кричить, що то він всіх звільнив, ані РНБО, але мовчить як риба за свого лобіста Перцовського. Що не змінюється в Укрзалізниці, це тупий піар та окозамилювання. Наприклад, нещодавно Укрзалізниця провела виставку нових вагонів на вокзалі Київ-Пасажирський. Цю подію активно тиражували, джинсували ЗМІ за державні гроші, тобто за гроші платників податків. На виставці були представлені і не нові вагони, а, наприклад, вагони відкапіталені. Просто подивіться, це поїзд в минуле. Як кажуть, дивитись і плакати. Скільки відмили грошей на цьому – вже питання до НАБУ та СБУ. Ще зверніть увагу, на вагоні набита дата експлуатації – 24.08. А це значить, що він повинен бути в рейсі, а не в піар-компанії Перцовського. І це є строгим порушенням регламенту і фінансів. Але і це не головне. Головне, що оздоблення представлених вагонів виготовляла скандальна фірма ТОВ НВП «Ріст», діяльність якої було припинено рішенням суду. Запорізька фірма НВП «Ріст» – фігурант кримінальних справ про відмивання грошей та фіктивне підприємство. Також це скандальна фірма – фігурант чисельних антикорупційних розслідувань, в рази завищені ціни, фіктивна конкуренція в тендерах. Зверніть увагу, діяльність фірми НВП «Ріст» припинена ще у 2020 році рішенням суду. Це фіктивне банкрутство, щоб списати величезні борги, які виникли через багаторічні афери. Тобто, діяльність фірми нібито припинено, але вона продовжує працювати з пасажирською компанією Перцовського по-чорному, без договорів. Якщо чесно, друзі, в мене навіть в голові таки не вкладається, що такий схематоз реально можна провертати. Але в часи царювання Зеленського та банди «Квартал 95» все реально. По великому рахунку, з цієї виставки Перцовського повинні були вже вивезти в кайданках та закрити в КПЗ. Злочинна схема Перцовського та ділків з НВП «Ріст» на цьому не закінчується. Вони налагодили схему постачання неякісної та небезпечної продукції для ремонту електричок та пасажирських вагонів на суму більш ніж 100 мільйонів гривень. Сьогодні майже половина відремонтованих вагонів пасажирського парку АТ «Укрзалізниця», де була встановлена склопластикова продукція ТОВ НВП «Ріст», не відповідає
відповідає вимогам пожежної безпеки та загрожує життю пасажирів при виникненні загорання. СБУ зараз проводить слідство, відбувались і обшуки. Отже, схематозники не тільки крадуть державні гроші, а ще й наражають людей на смертельну небезпеку. А тепер зверніть увагу на шторки у вагонах, де піариться Перцовський. Мало того, що вони не пропускають повітря і людям взагалі буде нічим дихати, так вони ще й з цієї самої легкозаймистої тканини від аферистів ТОВ НВПО «Ріст». Бачимо, що Перцовський притягує таких саме аферистів, як і він. Наприклад, заради свого друга чи відкату від друга Соколовського, власника компанії «Текстиль Контакт», Перцовський заблокував всім іншим текстильним українським компаніям поставки нормальної якісної білизни. Тобто спіть бидло на старому, рваному, брудному та списаному. І все заради того, щоб протягнути спанбонд – одноразове синтетичне лайно. Також легко займисте і небезпечне від свого подільника Соколовського. Як бачимо, історія повторюється. Питання – чи зможуть аферисти провернути схему? В принципі, якщо зможуть, я не здивуюсь. Показово те, що Соколовський розповідає всім, що він єдиний виробник тканини в Україні. Але персонаж, як завжди, бреше. Виробників фактично немає. І, звичайно, серед виробників і близько немає текстиль «Контакт» Соколовського. Тканину він традиційно возить з Росії. Про це я буду розповідати згодом, як і його співробітництво з ДНР. Та возить з Узбекистану. Набиває смуги та фарбує на чернігівському підприємстві і волає, що «произвел». Але фарбування – це не виробництво. Єдині виробники в Україні тканини – це Черкаський шовковий комбінат і компанія «Ярослав». «Укрзалізниця» за рік так і не закупила нормальну постільну білизну і продовжує використовувати списану, брудну та диряву, бо списану білизну просто нема на що міняти. Закупівлі блокує Соколовський. Проблема в тому, що Соколовський блокує торги через АМКУ, не дає провести постачальникам процедуру торгів, заявляючи, або я зі своїм одноразовим гімном, або ніхто. Підтвердженням є нещодавне відновлення Соколовського через АМКУ в процедуру торгів. За моєю інформацією, він заніс чиновникам чималу суму. Соколовський взагалі вже розповідав, що він вхож в сім'ю Зеленського. Але останнім часом для тиску на своїх конкурентів в нього з'явилася нова байка. Я з Зеленським в місті в синагогу хожу, я з ним все рішаю, буде все, як я рішу. Тобто, а ви йдіть лісом. Тепер, шановні українці, ви знаєте, кому можна завдячити за ваш комфорт. За брудну, диряву та стару білизну в вагонах «Укрзалізниці». Питання до тернерного комітету, який подав до МКУ вимогу виправити в документації Соколовського лише одну помилку, при тому саму незначну, а їх там було більш ніж 10. Тисменіцька Тетяна Володимирівна, голова тендерного комітету, яка була звільнена РНБО, разом з компанією, мабуть, сліпа. Але, скоріш за все, під тиском Перцовського вона погодилась за певну суму, наостанок, закрити очі на всі інші помилки. А тепер ми подивимось, як до безладдя Перцовського-Соколовського поставиться новий голова тендерного комітету ЦЗВ «Укрзалізниці» Валерій Шергін. І чи зможе він встояти під тиском або спокусою Перцовського-Соколовського? Можливо, нарешті все побачить. Всі допущені помилки і невідповідності. Варто зазначити, що український легпром – це одна така сім'я підприємців, які працюють в одному полі, намагаються вижити останні 10-15 років. Утримання фахівців, тисячі робочих місць в такий важкий економічний час. Вони допомагають один одному, вирішують спільні проблеми. Для них на першому місці зараз саме взаємодопомога, щоб і бізнес, і взагалі вся галузь не померла. Хтось з них маленький, хтось великий, але всі поважають один одного. Але, як кажуть, завжди є одна паршива вівця, яка з приходом до влади зовсім сплутала береги і озвіріла.
Такі потужні компанії, як там Олтекс, Мікс, ПО Харків, Ярослав, Астралюкс, Монітор, Тексіка, Гранд Тексіка, Спецкомплект, УЕШФ, СВАН. І це далеко не всі, але фактично всі вони відчули методи ведення бізнесу по-соколовськи. Замовні маски шоу, замовні перевірки, бруд в ЗМІ, блокування податкових накладних в ручному режимі, схематоз на тендерах, ну і так далі. Але, як кажуть, не плюй на колектив, бо що буде, якщо колектив на тебе плюне? Тобі точно буде непереливки. І Соколовський, схоже, догрався. І колектив Легпрому на нього плюнув. Більш того, легпромівці вже окликали Соколовського щуром. Друзі, я сьогодні зачепив тільки декілька питань, і це тільки початок. Далі я розповім ще більше про схеми «Укрзалізниці», Перцовського і Соколовського. Підписуємося на канал. Дякую за розповсюдження матеріалів. Далі буде. Всім пока. Працює вакуумний туалет у мене в вагоні.